Померти – це взагалі геніальний піар-хід для того, щоб продати книгу. Будь. Яка людина про себе напише щось погане? Ти маєш радіти, що твоє життя настільки цікаве, що про нього написали історію. Зустрічається Черчилль, Робін Гуд та інші історичні персонажі. Ван Гог. Боже, я завжди плачу на цій серії про Ван Гога. Ти любиш дивитись, коли перемагають українці? Я травмована уроками фізкультури в школі. Вибач, мені щойно прийшло в голову відправити тебе в Росію. Дуже нудно, якщо чесно. Я нещодавно в магазині побачила книгу, яка називається «Віл». Як ти думаєш, про що ця книга? Ну, у мене є одна версія, це медичний довідник. Ні, «Віл» написано англійськими літерами. А якщо я тобі скажу, що на обкладинці цієї книжки обличчя Віла Сміта, то напевно... Тепер я зрозуміла, які літери, бо інша версія у мене була з «Ві». Так, отже, правда, книжка ця стояла поруч з календариками. Я не знаю, можливо, це такий був натяк, що це тимчасова література. Але так, я побачила, це справді біографія Віла Сміта. Вона написана, ну, не тільки він її написав, там він писав її з якимось блогером. Але це мене надихнуло на думку, що зараз так багато з'явилося біографій, які стали прямо супербестселерами. І от я пам'ятаю Брітні Спірс, до речі, я не читала сама, але чула, що це досить непогана книга. Там щось «Жінка в мені», чи якось так вона називається. Так, її хочуть навіть екранізувати, і є вже варіації, хто зіграє Брітні Спірс. Оригінально, оригінально. І ще є оцей Драко Малфой, ну так тільки не Драко Малфой. Так. І теж кажуть, що дуже класна книжка, і дуже багато фанатів Тома Фелтона в захваті, звичайно ж. І це, ну, такий цікавий тренд. І ще коли це біографії якихось відомих людей, тоді зрозуміло, ну, хто купує. Ну, першочергово фан-сервіс, звісно. Фанати, вони підуть, от, наприклад, там, мені подобається Меттью Перрі, да, там, друзі, і я піду і куплю, а він іще й помер. Померти – це взагалі геніальний піар-хіт для того, щоб продати книгу, будь-що. Правильно? Будь-що. Ну, тобто, звісно, ну, значно більше людей, мені здається, купила його книгу після його смерті. І... Ну, я не про те, що Вілу Сміту треба померти, щоб люди почали купувати його книгу, але загалом. Але ж є такі біографії, де, наприклад, людина стала відомою, коли написала цю книгу. Зараз приведу приклад. Я нещодавно дізналась, що одна з топ зараз книжок, ну, не тільки на Goodreads, а взагалі про неї там всюди говорять в різних країнах, вона така дуже розкручена, вона називається «Освічена». Її написала Тара Вестовер, це американська історикиня. І це книжка, завдяки, власне, якій вона стала популярна, в неї там якийсь суперрейтинг, і на всіх читацьких клубах, значить, її всі рекламують. Вона написала про себе, вона народилась в мормонській сім'ї, десь там в Айдахо, і, власне, вийшла з цієї сім'ї для того, щоб здобувати освіту. Тобто вона виходить, що порвали зі своїм минулим умовно, і як відбувався оцей її перехід до життя, скажімо так, цивільного, світського. Да? І от вона написала цю книгу, і ця книга стала супербестселером, тобто завдяки їй вона просталась. Тобто людина, по суті, нічого не досягла до цього моменту. Ну як? Я маю на увазі, звісно, досягла там в своїх якихось масштабах. Але вона написала цю книгу і потім стала відома. І я думаю, це ж як треба бути, яким треба бути впевненим в собі, щоб написати автобіографію, да? Але просто тут, про себе. Тут дуже цінний просто її особистий досвід. Це, ну, як так. Серіалом «Ортодоксальна», так, про ортодоксальну єврейку, яка тікає зі спільноти. Так, так, так. Мені теж це нагадало. Але от ти, як історик за освітою, ти як ставишся взагалі до біографії? Як до історичного джерела. Ми читали дуже багато, у нас в списках літератури було дуже багато мемуарів. Це по факту теж автобіографія певним чином. Вона не дає нам детальної інформації про людину, бо яка людина про себе напише щось погане? Ну, звісно, тільки для як художніх певних обертів. Але ми читали Юлія Цезаря, записки про Гальську війну, ми читали, це по суті теж мемуари. Ми читали мемуари інших полководців, я читала автобіографію, мемуари Гарібальді, Джузеппе Гарібальді, який об'єднав Італію у 19 столітті, і безліч інших книжок. Але для нас це в першу чергу, для нас,
істориків. Це в першу чергу історичне джерело, яке нам дає розуміння доби. Показує моду тієї доби, як думали люди в цю добу. Звичайно, визначні люди, але все одно вони ж є продуктом свого суспільства. Що було у них на столі, умовно, що вони їли, куди вони ходили, які місця були популярні. Я дуже люблю щоденники Михайла Грушевського, бо я фанат Михайла Грушевського. Це все його. Борода. Все борода. Борода і у нього таке... Лисина така симпатична. Так, і це дає нам відомості не стільки про людину, як про добу, а ще, ну, там, на прикладі Михайла Грушевського, це, знаєш, як Marvel-кросовер, бо він пише там про Франка, про Винниченка. Це як, я не знаю, Avengers, коли і людина-павук, і залізна людина, і всі вони в одному всесвіті. Так, тому... Клас. Це цікаво, ну, для мене це цікаво до кінця 19 століття, далі вже йде сучасність, типу, ну, таке, не знаю, там, чиї б мемуари я хотіла перечитати, але, знову таки, я тобі назвала мемуари полководців, політиків, а не акторів серіалів. А не акторів серіалів, так. Так. Ну, от я просто з того, що я читала з книжок, які написані там у вигляді щоденників, да, умовно, мені дуже сподобалась автобіографія Агати Крісті. Угу. Для мене це було відкриття, тому що в неї виявляється комедійний талант. Це дуже гарно, з гумором написана книга про себе. Ну, я не очікувала, що вона мене так затягне, тим більше, що вона досить об'ємна. Uh-huh. І справді вона відрізняється від її детективних історій. Дуже цікава. І мені ще дуже сподобалась Річарда Фейнмана автобіографія. Це Нобелівський лауреат з фізики. Вона називається «Ви, напевно, жартуєте, пане Фейнман». Ну, вона в нас досить популярна. Я дарувала цю книжку не один раз, бо вона мені теж дуже сподобалась. Так, так. Непогана книга, вона також дуже з гумором написана. От це теж те, що я можу радити. І от цікава твоя думка на цю тему. Я читала псевдоавтобіографію «Я Клавдій» Роберта Грейвса. Про імператора Клавдія. Я знаю, що ти теж читала цю книжку. І от вона настільки... Мені дуже сподобалась. Я фанат цієї книги. Це також з гумором написана історія. І нібито вона йде прямо по хронології. Там всі ті персонажі, які були, значить, Римська імперія, оце проблеми спадкування, як вони там одне одного вбивали, політичні інтриги, все інше. Але при цьому... Ти відчуваєш отакий доторк сучасності якийсь, стиль, мова, їхні діалоги, їхні думки. Ти розумієш, що це сучасна людина, ну, відносно, да, сучасна, там, 100 років беремо, це написала. От як ти ставишся до такого, до вигаданих біографій, які нібито... От теж це ж не історичне джерело виходить. Якщо вони гарно написані, мені теж дуже сподобалась ця книжка. Це «Гра престолів», не знаю, на максималках, мабуть. Вона явно написана людиною, яка добре знала історію і добре нею грала, якщо можна так сказати. Бо як історик, не античник, але історик, у якого був цей курс, я не знайшла багато прогалин і дір. Там дуже класно описані історичні події і доволі як реалістично, не знаю, умовно, близько до тексту. І мені вона, от ти кажеш про те, що видно, що написано сучасною людиною, мені вона дуже нагадує ці фільми типу Софії Копполи, Марія Антуанета, там, де під сучасну музику. У мене батьки зараз дивляться серіал про Медічі «Королева змій». І от він теж знятий в такому стилі. От видно, що це знімали сучасні люди, але це історична доба. І в такому ключі мені дуже подобається. Взагалом я не дуже люблю історичні фільми, бо я дуже часто в них знаходжу здоровезні сюжетні діри. Але коли є авторський погляд, от така авторська обробка, ти пробачаєш. Так само, як в «Докторі Хто» є безліч серій, де зустрічається Черчилль, Робін Гуд та інші-інші історичні персонажі. Ван Гог, боже, я завжди плачу на цій серії про Ван Гога. Але вони там обіграні дуже класно художньо, і ти пробачаєш на співпадіння з реальними історичними героями. От це, по суті, так, як ти б хотів зустріти
цього діяча. От як ти собі уявляєш, ти його зустрічаєш. Угу. І для мене от ця книжка як Клавдії і такі такого роду добре написані псевдоавтобіографії або історичні романи вже, куди теж відносяться. Це от має бути якась така от художній погляд автора, щоб ти відчував там автора. Угу. Мистецтво. Мистецтво, так. Ти б написала автобіографію? Я б написала не автобіографію, а художню обробку свого життя. Але я боюся досі, що дуже багато хто з людей навколо себе так і образиться. Блін, в мене насправді була така історія. Я в дитинстві, ну мені здається, що дуже багато хто з нас в дитинстві там писав або вірші, або якісь короткі mm-hmm. штуки. І в мене з'явився інтернет в 10 класі, чи в 9-му. І я знайшла якийсь сайт, в мене тоді не було ще соцмереж, mm-hmm. але був якийсь сайт, де типу ти міг публікувати там свої якісь вірші, історії, все таке. І я написала історію, вона була абсолютно вигадана, але з персонажами, яких... Моє оточення, ну мій клас, мої однокласники знали 100% хто це. Ну, типу, але там нічого поганого не було. Але, скажімо так, там були деякі риси перебільшені цих uh-huh. людей, але вони були, і ці люди дуже добре впізнавались. І мій клас прочитав це все. Ну, тобто вони це знайшли. Вони, знайшли? Ні, вони типу, попросили, вони знали, що я там щось пишу. І вони такі, вони були дуже, ну, в мене був, попри те, що я можу казати інакше, але насправді це була досить підтримуюча атмосфера. Принаймні для мене, я не знаю, це можливо. Просто ти їх всіх гнобила. Можливо, я там всіх била, да. Але мене запитало декілька от друзів, типу, ой, там, а скинь, почитати, цікаво, все. Вони почитали, і вони такі, класно, так прикольно. Mm-hmm. А от моя подруга, яка впізнала себе в людині, вона дуже сильно образилась. Я розумію, чому. Але я і розумію, і не розумію, знаєш, от з одного боку. Вона образилась прямо все, і вона всім сказала, що там ось там, як ти могла, Катя, все. І от мої інші однокласники, вони сказали, так навпаки, ти що, про тебе написали твір. І люди це прочитали. Це ж популярність, це ж класно. Ти маєш радіти, що твоє життя настільки цікаве, що про нього написали історію. І я задумалась про це. Ну, насправді, ми часто говоримо про те, що письменники... Ну, я не називаю ні в якому разі, я не називаю себе письменником. Але загалом автори, вони дуже часто перші свої тексти пишуть про себе, ну або про людей, яких вони знають. Це нормально. Ну, тобто, це те, що це так само, як дуже багато художників починають з автопортретів, ну умовно. Тому що ти знаєш себе, і це матеріал, який тобі дається найлегше, як правило. Ну, тобто, це очевидна якась, очевидний вибір. Ось. Ну, якраз і в мене абсолютно так само сталося, що я беру цих людей, і я пам'ятаю, що я вже згадувала, мені здається, про цю книжку Мирослава Лаюка «Буборню», що в нього ця була історія. Я пам'ятаю, що він в якомусь інтерв'ю говорив, що він потім не міг приїжджати в своє містечко після цієї книжки, тому що вона стала популярною, а він описав вчителів своєї школи чи там співробітників своєї мами. В нього, здається, мама вчителька. Це те, чого я боюся, бо я не хочу образити людей навмисне, або вони всі жахливі. Але щоб це було цікаво іншим, дійсно, деякі моменти треба гіпертрофувати. І тоді це буде більш жива історія. Да. Я точно впевнена, що невдовзі ми отримаємо автобіографію Ярослава Могучого. Чого? От в мене чомусь є таке перечуття. Ну, по-перше, я не знаю, як в тебе, от в твоїй бульці, але в моїй я постійно бачу її фото, я постійно бачу якісь меми з нею, постійно бачу якісь історії. Сьогодні зранку я прокинулась, я відкрила ось так Фейсбук, і перша новина – це якась стаття про те, як вона познайомилася зі своїм хлопцем там чи щось таке. Я не хочу цього знати, мені не треба це знати. Я дивилася Олімпіаду в цьому році, я вболівала, очевидно, як і всі, я вболівала дуже за Україну. Я дивилась оці, саме ці прыжки, вона ж стала олімпійською чемпіонкою, отримала золото в стрибках в висоту. Вона взагалі, в неї там, здається, світовий рекорд. Так, буквально до Олімпіади ставила. Так, і типу, але вона стала персонажкою мемів, як і дуже багато хто в цій Олімпіаді, мені здається. Це взагалі Олімпіада мемів, от чесно, мені здається. Тому що вона, там вже була історія, що типу, між оці стрибунки, вони чекають, поки там стрибають інші. Тобто є певний час, вона там стрибнула, і типу 15 хвилин умовно вона чекає. І ясно, що люди займаються різним в цей час, коли, от, наприклад, її суперниця, вона щоденник веде.
і вона от стрибнула. І вона, типу, напевно, записує там, не знаю, свої відчуття, якісь там помилки, на що подивитись, там все таке. А Могучих, вона, значить, лягає, укривається спальним мішком і, типу, спить. Ну, не спить, вона відпочиває. І от те, що вона, ну, і вона конвенційно красива жінка. І, значить, і оці фото, звісно, України. Всі найрозумніші, найкрасивіші. Найдобріші. І найскромніші. І найскромніші. Так, так і є. І вона, значить, лягає, вкривається, і оці фото, де вона, значить, ось так спить, вона справді дуже схожа на, ну, це спляча красуня, оця, да, білосніжка, оці всі діснеївські, значить, історії, ну, її там назвали там теж спляча красуня Олімпіади і все таке. І взагалі дуже багато людей на цій Олімпіаді, тобто замість того, щоб сказати, блін, молодець, оце круто, це, значить, межа людських можливостей. Ні, всі ржуть з якогось мемчика, що як, вона як спить оцей, мішку, да. Що вона спить в мішку, що оцей чоловік турок, який друге стріляв місце, друге да, місце зі срібло стрільби, з, да, зі стрільби. Який... Китаянка, яка кусала медаль, так, подивившись так, на так, суперництво. Тобто це мем на мемі. Мало того, вони навіть, що мене вразило, я дивилась, насправді, я з дитинства, я дивлюся зазвичай Олімпіаду. Я люблю, я дивлюся. Це для мене якісь такі, не знаю, емоції дуже яскраві, тому що навіть якщо там немає українців, тобто якщо є українці, то ти взагалі вболіваєш, переживаєш щось таке. Але навіть якщо нема, ти якось так включаєшся. І мені здається, що людям цікаво це дивитися, тому що це, знаєш, от швидкий результат. Ну як, насправді, звісно, не швидкий, люди займаються цим все життя, але ти бачиш цей результат. Тобто, умовно, від моменту, де там початку до кінця проходить там часто взагалі секунди, і ти бачиш, справдився цей результат чи ні. І мені здається, і оцей адреналін, який ти відчуваєш так само через екран, умовно, от мені здається, що він змушує людей дивитись. І в цьому році я дивилась під вибухи в коридорі, я дивилась стрибки з жердиною чоловіки, я не потрапила, я не знаю, чи були там українці, я потрапила вже на фінал, де їх не було. Я дивилась просто, щоб заглушити оце все, мені треба було якісь, знаєш, альтернативні емоції. Відволіктись, ну, да. Я так прониклась. Значить, там, от розкажу тобі, стрибун переміг цю Олімпіаду, виграв, він там поставив олімпійський рекорд, світовий рекорд, і взагалі всі рекорди, типу, останніх 5 років, це його. Його звати Мондо Дюплантіс, я навіть запам'ятала, бо це якесь таке дурацьке ім'я, вибачте. Насправді його звати Арман. Арман, да. Бо Мондо – це Мондо світ з італійськ. Так, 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 так. Швед. А він несподівано, ще несподівано він швед. Так, він швед, і він, значить, біжить з цим жердиною, з цією, і він стрибнув 6,25. Висота. Значить, для порівняння, срібна медаль у хлопця, який стрибнув 5,95. Ого. Ну, тобто, це великий, такий, великий відрив. Ось, і він, значить, стріляв. І стріляв, кажу, стрибав, і він Боже, після того, як стрибав, він, типу, стрибнув і зробив ось так. Ну, тобто, скопіював цього турка, який на цій же Олімпіаді. Тобто, це уже мем, який перейшов, розумієш, це прямо взагалі якийсь ось так. Тобто, ось він щойно з'явився цей мем, і ти, чувак, повторюєш цей мем в процесі цієї ж Олімпіади, яка ще не закінчилась. Це взагалі про що говорить, я не знаю. Це просто таке цікаве про спостереження. Наявність інтернету. Про наявність у нього інтернету і наявність у нього вільного часу дивитись мемчики між стрибками. Так, так, так. І розуміти, що це мемчик. Так, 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 так. Взагалі, я ще дивилась, мені дуже сподобалось фехтування. Я зазвичай дивлюсь фехтування. І наші всі, ну, звісно, дуже гарні. А ще коли вони перемагають, це взагалі чудово. Ти любиш дивитись, коли перемагають українці. Я б, до речі, очікувала книжку від Харлан, а не від Могучих, бо я в моєму просторі її більше. От цікаво, цікаво. Я думаю, що від Харлан теж щось вийде. Є Барбі від Харлан. Барбі, а точно, до Барбі речі. Харлан є. Да. Так, 100%. Але з іншого боку, оце я дивилася Олімпіаду і думала про те, ну, наскільки взагалі зараз це потрібно, тому що, ну, є різні думки. Одна думка про те, що це дуже багато грошей, вести спортсменів – це гроші, підготовка цих спортсменів – це теж гроші, організація дійства – це гроші, трансляція – це гроші. Коротше, це дуже багато грошей, які витрачаються на публічну подію в той час, коли, якби, є, ну,
певні нагальні проблеми, на які можна було б їх витратити. З іншого боку, ну, такі події, як Євробачення, Олімпіада, це більше про, ну, типу, об'єднання, це якось наче має піднімати твій моральний дух і все таке. От яка в тебе думка? Ну, Олімпійські ігри винайшли греки саме для того, щоб припинити війни, ну, в певному роді. Мені здається, що це розповідали навіть на початку Олімпіади десь в проміжках. Я в дитинстві в школі прочитала після античної міфології, я взяла собі в бібліотеці ще щось, на чому були намальовані греки. Це була мала така тоненька книжечка про історію Олімпійських ігор, вона виявилася. Там вона починалася від міфологічної історії, що там боги щось там зібралися і разом придумали. Але да, основна суть була в тому, що Греція – це було багато міст-держав, античних полісів, і справжньої демократії, бо греки придумали демократію, а те, що ми з нею зробили, це вже ми зробили. І для того, щоб було от певне об'єднання, певний період без міжособиць, придумали Олімпійські ігри. І мабуть, з одного боку, здається, що це таке дійство мирного часу, сучасного, розвинутого, мирного світу, де можна витрачати гроші таким чином і варто на це витрачати гроші, бо це, ну, мистецтво певного роду. Але з іншого боку, це було придумано під час воєн, щоб певним чином їх припинити. І для нас зараз, ну, для мене Олімпіада зараз, як і Євробачення, і будь-яке інше змагання чи конкурс, який зараз відбувається у світі, для мене він про те, щоб ми поїхали і сказали, ми – це Україна. Україна – це круто. Україна – це війна з Росією. Не пускайте Росію на цей конкурс. І зараз, ну, ми всі знаємо цю історію з тим, що скільки боролися, щоб не було російських спортсменів на Олімпіаді. І для мене було відкриттям, що в Олімпіаді брала участь Північна Корея. Я про це дізналася, там, я не знаю, на фінальні дні Олімпіади. Вони ще й щось завоювали, Північна Корея, не говорячи вже про Іран, наприклад. Я здивована, що там нема Хамасу. Окремо. Нас запікають, да, окремо, як країни. Чи, ну, просто для мене було шоком, що країни, які по факту знаходяться в агресивному протистоянні, можуть брати які участь. Є агресорами. Які є агресорами, які є в певному чині нападником, можуть брати участь. І тому те, що там немає Росії і Білорусі, це наша перемога. Так вони є, як гравці окремі, так є оце позорисько під нейтральним прапором. Але як країни, ні Білорусь, ні Росія не представлені. І для мене, от коли я там побачила Північну Корею, я така, вау, то ми перемогли. Ми перемогли. Ну так, напевно, напевно. Я теж, я дивилась і мені дуже сподобалось, ну, не знаю, хтось може засуджує, але я дивилась з коментарями українських коментаторів на Суспільному. Суспільна робила цю Олімпійську студію. І там, коли якраз були прыжки, боже, прыжки, які звідки вони взялись? Стрибки. Там, де Могучих, значить, не тільки Могучих, а Геращенко ще, стрибали в висоту. І там була спортсменка, яка, мені здається, вона Кіпр чи щось таке. Так, вона представляла якусь іншу країну, типу вона встигла взяти громадянство, але це росіянка. Болгарія, Та-та-та. І наш коментатор такий, ну, коментує всіх і про кожну розповідає, і за кожну переживає. Ну, неважливо, українка, не українка. Він прям там, ай, ну що ж там, якщо хтось не стрибнув. І тут вона біжить, і він взагалі, типу, про пташок, про те, подивіться, як на трибунах багато людей. Ну, там, ігнор, повний ігнор. От він такий, ну, зараз спортсменка закінчить виступ, чи просто, ну, зараз закінчиться щось, і переходимо до наступних. Ну, і це було цікаво, знаєш, як от люди, ну, як на це реагують і все інше. Я впевнена, що комусь це не сподобалось, і що, мовляв, що це таке, що це за там неповага. Ну, мені здається, ми маємо на це право, я не знаю. До моменту до того, як я знайшла Північну Корею і Іран, я думала, що як так можна, і чому вони взагалі допущені будь-як, в будь-якому форматі. Ну, але потім Іран, окей, ми перемогли цю систему, ми її переламали, там нема росіян. Знову доведеться запікувати. Вибачте. Ти хотіла б колись займатися, ну, в дитинстві, наприклад, спортом якимось професійним? Я травмована уроками фізкультури в школі.
Не люблю спорт, в принципі, не любила. Зараз я там щось бігаю, як всі мільняли, але ні, ніколи не ходила на спортивні секції, ніколи не хотіла займатися. У мене була вчителька фізкультури, яка на нас кричала, ну, зараз я просто розумію, що вона не кричала, у неї просто був такий тон розмови. І вона була невисокого росту, і ми там умовно в 7 класі її всі перегнали на зріст. І вона робила свою роботу, вона була вчителькою фізкультури, яка має зібрати з нас нормативи, щоб ми всі прийшли в формі, щоб ми ніхто не вбився. І вона на нас кричала, а я з нею весь час сварилася, бо я не могла взяти певні нормативи, я не знаю, виконати в необхідному форматі. Я була не спортивна, в принципі, її не дуже спортивна. І от мене якось це не зацікавило, і от у нас якось завжди був, мені здається, що це ще з Радянського Союзу лишилося, навіть в нульових і там десятих, оцей елемент приниження тебе на фізкультурі, якщо у тебе щось не вдається. І на відміну від інших, ну мені здається, що я була тоді... Мене малювали як найгіршу в класі з фізкультури, і замість того, щоб мовчати, там ставати десь в сторонці, я вивчила там права людини, і я її зачитувала. Я впевнена, що я щось не так вивчила і неправильно зачитувала, але я їй розказувала, що вона порушує мої права, бо я можу травмуватися, виконуючи цей норматив. І взагалі я її тоді засуджу. І, звичайно, я їй дуже сильно не подобалася. Я просто уявляю, що це говорить 12-річна дитина. Так, 13-річна. І так. Вона у нас була просто до спочатку до кінця школи. І просто, я думаю, вона молилась, коли я вже випущусь, і це прокляття від неї піде. Да, але ну, от моя подруга Аня Коваленко, ще один наш спікер в подкастах, вона була кандидат в майстри спорту з художньої гімнастики. Відповідно, вона була суперспортивна. І знаєте, в кінці уроку фізкультури лишалося час пограти в якусь гру. Там зазвичай це був волейбол. І треба було розбитися на команди. І нас ділили на хлопчиків, які йшли грати в футбол, і дівчат, які йшли грати в волейбол. Бо це ж сегрегація радянських шкіл ще лишилася у нас в незалежній Україні. Я сподіваюся, зараз такого вже немає, всі роблять, що хочуть. А потім дівчата розбивалися на команди, і була Аня, яка кандидат в майстри спорту, і Наталя, яка ходить в секцію карате. І вони обирали собі команду з інших дівчат, там Марина, Катерина, там Марія, та-та-та. І лишалась я в кінці. І дівчинка, яка там зламала руку. Я і дівчинка без форми. Я там і дівчинка з шиною на шиї. І я просто стояла і така, ну Аня! І Аня, та блін, знову. І Даша. І у мене просто завжди м'яч летів не туди. Я когось збивала, коли бігла за м'ячем. І команда, де була я, завжди програвала. Але мені так здається, ти талісман. Антиталісман. Так, я могла грати за ворога. Тому фізкультура – це не моє. Вибач, мені щойно прийшло в голову відправити тебе в Росію. І піти там в армію. Так. Це буде просто гарантія. Гарантія про що Росії. Це працює тільки зі спортом. На жаль. В мене теж була... Мені здається, що у всіх дітей є якісь є історії дивні про фізкультуру. В мене все було окей зі спортом, але в мене був дуже специфічний вчитель фізкультури. Він був дуже старий. І, відповідно, він ніколи нічого не показував нам. Ну, тобто, коли треба було щось зробити, він носив шапку ось так на маківці, ось тут. В нього був червоний ніс довгий, і завжди тряслася отак нижня губа. І він кричав, як Обсон Євген Карлович. Він помер кілька років тому від старості, якби йому було далеко, дуже далеко за 80. І коли він помер, я дізналася, що, виявляється, він був поет. Ось такі цікаві грані вчителів фізкультури відкриваються. Але в ньому був такий прикол, що майже на кожному уроці діти попадали йому чимось по голові. Це було випадково, справді, це було реально абсолютно випадково. І моя подруга, одного разу ми грали в волейбол, він її просто ненавидів, у них там був такі дуже цікаві стосунки. І вона, значить, кидала м'яч, майже кожного разу вона потрапляла йому по голові, і він повертався і кричав. Можливо, спеціально. І кричав, Ковальова, ти що, коса? А вона відповідала йому, ну якщо я потрапила, значить не коса. Клас, і це було просто. А ще в нього в підсобці ти заходив, і там повністю підсобка була вкрита пакетами від соку. Така цікава колекція. Люди колекціонують різні речі. Він колекціонував
пакети від соку. І мені здається, що коли він запивав те, що вони пили разом із трудовиком. Я не знаю, але це було дуже дисично. І попри це, в дитинстві, так як я дивилась олімпіади, мені дуже подобалось фігурне катання. І в мене була така думка, але знову ж таки це було пізно. Ну, хоча, що таке пізно, що таке вік, врешті-решт. Мені було 13, а для фігурного катання це дуже пізно, бо люди починають в 3, якби, і так. Ну, але я трошки поплакала, а потім перестала, ну, мені просто подобалось, як вони катаються гарно. Mm-hmm. Ну, а потім я ще бачила, як вони падають, і подумала, ні-ні. Ні, дякую. Все вчасно. Дякую, все таки треба. Фортепіано чудово. Тут я не травмуюся, ну, принаймні не так, як люди, які падають з потрійного акселя. Це буде окремий подкаст, де ми поговоримо про те, як травмує фортепіано. Фортепіано страшенно травмує, так. Але попри це, я обожнюю дивитися фільми про спортсменів. От мене вони просто надихають, тому що, як правило, це історія про успіх. Або це історія, от як Едді Орел. Дивилась цей фільм? Ні. Я не люблю фільми про спортсменів, як і спорт. Попри це, я тобі дуже раджу і взагалі всім раджу завжди. Якщо поганий настрій, якщо депресія, якщо просто все погано, вмикайте Едді Орел. Це просто супер фільм. Насправді, це, до речі, знято по книжці. Едді Орел – це реальна людина. Це стрибун з трампліна, лижник, британець, який виступав на Олімпіаді. Він був єдиний від Британії в цьому виді спорту. Він прям погано виступав, але в цьому і прикол. І він був дуже такий цікавий, і є цікавою дуже особистістю. І він написав автобіографію, яка називається «На доріжці», там якось «On the Piste». І вона стала мега-хітом, просто фантастичний, мала успіх в Великобританії. І потім зробила цей фільм «Едді Орел». Дуже хороший, добрий, класний. І мені, до речі, цей фільм ще дуже нагадує серіал «Тед Ласо». От Тед Ласо, про футболістів, так, про футбольну команду, мені теж дуже сподобався. От мені здається, що він якраз і є, втілює оцей дух. Ну, тобто, що спорт – це не завжди про перемогу, а особливо командний спорт. Це про стосунки, це про вміння працювати в команді. І мені здається, що це дуже класне послання взагалі і молоді. І от знаєш, я дивилась у нас в новинах, коли повертаються наші олімпійці, так, їх зустрічають на вокзалі, там з квітами, дуже багато. І дуже багато дітей, просто лівих дітей, зустрічає цих людей і кажуть, я просто дивилась, боксер приїхав, Хижняк, здається, його прізвище, він приїхав якраз в Україну, і просто хлопчик до нього підходить з квітами і каже, я дивився ваші матчі, і я записався там в секцію, я от хочу бути як ви. Ну, тобто, і це так круто, ну, тому що ти дивишся, що дитина надихається, ну, звісно, вона надихається, тому що вона ж якби не розуміє, що за цим стоїть, ну, це просто, роботи, це так. Надзвичайно. Плюс, мені ще дуже шкода тих спортсменів, які не здобувають нагороди, тому що потрапити на Олімпійські ігри, це вау, це вершина, не знаю, мені здається, спортивної кар'єри, але і так шкода, коли вони не доходять, да, до цього там якогось вищого етапу. Як історія з нашими гімнастками, про яку досі говорять, коли вони були другі і потім перескочили. Да. Так, тому що це спорт. Може статися все, що завгодно. Це плюс, тут ще питання, це досі все оцінюється людьми здебільшого. Так. Ну, одна річ, коли ти стрибаєш, наприклад, з жердиною, і ти знаєш, ти або перестрибнеш цю палицю, або не перестрибнеш. А інша річ, коли це так, це спортивна гімнастика, або художня гімнастика, або чого я не розумію взагалі, це я просто дивилася дуже багато на чоловіків в плавках, на цій олімпіаді, звісно ж, на стрибки з трампліну. Я дивилась, а потім я така, Катя, а тепер загугли, скільки їм років. І не дивися. Тому що там... Бо це буде незаконно. Ну, так, справді, там дуже багато якихось взагалі підлітків. 18-17. Да. Як ти оцінюєш цей стрибок? Ну, типу, людина стрибнула і не вдарилась головою ні об що. Це вау! Так, але там носочки, так. Руки, ну, як типу... були, там, я не знаю, голова як повернулась. Брейкданс. Брейкданс на олімпіаді. Я була вражена. Я подумала, що це жарт спочатку. Я теж. Я подумала, що це... Врешті ми довго обговорювали це, з мамою ми дивилися виступ українського спортсмена. Угу. І ми не розуміли, що відбувається, як це можна оцінити і як це взагалі працює. І прийшли до того, що це, по суті, теж от до художньої гімнастики. Ну так.
Так, так, так. Що це, по суті, і сила рук, і там певні акробатичні моменти. Ну, ти знаєш, от спочатку ти думаєш, брейкданс на Олімпіаді – це якось дуже дивно і, можливо, навіть тупо. А потім ти згадуєш, що відкривав Олімпіаду Snoop Dogg, а закривав Том Круз. І, в принципі, ти розумієш, що це настільки стало медіа-подією, це шоу, так. І, власне, і мені здається, що частина спортсменів, ну, типу, особливо, наприклад, в Америці, в них же ж спортсмени – це всі медіа-фігури, вони ходять так само, як, наприклад, у нас це актори-співаки переважно, а в них же ж спортсмени знімаються в кіно, вони рекламують все, що тільки можна рекламувати, вони ходять на ток-шоу. Тобто в них це зірки, плюс вони ж дуже, ну, це інші суми, тобто це дуже серйозно. Заробіток, так. Ну і це взагалі трошки на іншому рівні поставлено. Якщо вже так казати, то там же ж діти, якщо вони займаються професійно спортом, то це робить їм, ну якби відкриває їм двері до академічних висот. Там же ж люди в коледж вступають, тому що вони грають у баскетбольній команді. Або умовно. В футбольні, або ще в якій. Так, так, так. У нас такого немає, звісно ж. У нас медійні спортсмени є, але їх супер небагато. Ну, у нас завжди брати Кличко були, знову таки, боксери. Боксери в Україні ну, медійні. Так, так, так. І Усик, і Клички, і ми, в принципі, можемо їх назвати. Але так, так, от Харлан, мені здається, ну, Світоліна. Я бачила Світоліну, вона рекламувала там щось. Ну, хоча теніс, це теж дуже, так, мені здається, така медійна історія. Каста. А слухай, це ж фільм зняли нещодавно, оцей з Зендаєю. Це про... Ти дивилась? Так, я не дивилася, але я прогортала, якщо чесно. Взагалі, фільми про теніс для мене – це як окрема каста. Це от, я не знаю, як романтичні комедії, як фантастика, фільми про теніс. Вони, ну це такий же суперелітний спорт, ну, і так. Там зазвичай показують таких багатих, відомих, дуже розумних і дуже крутих. Фільм Зендаю називається «Суперники», здається. І там протистояння, по суті, вона, Зендая, геніальна тенісистка, яка травмується. І у неї є два любовних інтереси, двоє хлопців, які теж між собою суперники. І вся ця історія про те, як вони співіснують, вона виходить заміж за одного з них, стає умовно його тренером. Почекай, не розповідай далі, може люди будуть дивитися. Ну, він дуже відомий, думаю, що всі вже передивилися. А це про реальних людей, чи це вигадана історія? Мені здається, що це вигадана історія. Так само, як пам'ятаєш, був Уімблдон з Кейт... Ні, не Кейт Скарлетт Йоханссон. Скарлетт Йоханссон там була? Мені здається, а так. А не Крістен Данст? Ні. Ні? Можливо. Орландо Блум. Там точно був Орландо Блум. Значить, це інший фільм. А той «Матчпойнт». А «Матчпойнт». Боже, їх так було багато. Ти абсолютно права. От ти сказала, що фільми про теніс – це окрема каста. Так, бо вони всі, мені зараз, це все дуже красиві люди. Так, так, конвенційно так, так, так. Красиві. В дівчата в коротких спідничках. Там є романтична історія, романтична яка історія. Зазвичай завершується драмою. Mm. Точно. І зазвичай романтична історія – це між тенісистами, дівчиною, хлопцем. Точно. Я пам'ятаю фільм класний, от він історичний, там, де грав Стів Карел, здається. Боже, я не пам'ятаю, як він називається. Теніс. Так. І там, слухай, а можливо про пінг-понг? Можливо. От я зараз не пам'ятаю. Але там ідея була в тому, що жінка грала з чоловіком якийсь матч, і там це все було дуже медійно, що, типу, що жінка не може, типу, змагатись на рівні з чоловіками. Там оця була тема. Теж цікавий. Оце в мене пам'ять. Все, це старість. Це я старість. Не бачила цього фільму точно. Я бачила от Уімблдон, бачила з Орландо Блумом, бачила, гортала цей Зендаєю, але так сильно не... А взагалі фільми біографії якісь ти дивишся? Що ти скажеш про це? Фільми, біографії, в принципі, дивлюся, коли виходить щось цікаве в кіно. Наприклад, «Опенгеймер», якого я досі так і не подивилася, це ж, по суті, теж байопік. Я дивилася, от прямо зараз можу згадати, мультфільм біографію. Це у Хаяо Міядзакі, його тепер уже передостанній анімаційний фільм вийшов. Він про... Почекай, передостанній, тому що... Буде ще один. І тому що після нього вже не буде нічого. Ну, він просто хотів піти з кар'єри от з цим фільмом, але врешті лишився. Це як «Океанелізи» з прощальним турне. Або «Скорпіон». Так. І він про винахідника літаків у
Японії часів перед і під час Другої світової війни, про одного з їхніх найгеніальніших авіаконструкторів, про його життя, хворобу його дружини, про те, як він був повністю в цьому. Дуже нудно, якщо чесно. Я вам чесно скажу, я знудилась, поки дивилася, але дуже класно, от такий несподіваний обрано формат для байопіка. Ми звикли, що це завжди з акторами, ну, що так. підбирають схожого актора, а тут, по суті, персонаж аніме намальований як аніме-персонаж, як Хаул, в принципі, тільки чорнявий Анхо, Хаул теж був чорнявим в кінці. Але там дуже класно зображені його сни, те, як він уявляє в голові. Тобто анімація дає можливості показати світогляд людини, який хоче показати режисер. Звичайно, зараз зі спецефектами можна так теж зробити, але у Хаяо Міядзакі, в принципі, літаки і літальні апарати займають одну з центральних таких, не знаю, візуальних мов в його історіях. І тому це було дуже логічно, що він обрав для свого завершального фільму в кар'єрі такого персонажа і такий складний формат, як байопік. Але да, далі він щось знову, от мені здається, про йокаїв зняв, але я ще не бачила. Ну, але це оригінально. І знаєш, що я ще подумала? Що це знімає з тебе певну відповідальність. Абсолютно, бо це мультфільм. Якщо ти там щось не бачиш, тому що в мене знову історія, яка просто заділа, заживе. Я дивилася, правда, давненько, але от якраз згадала, байопік «Маестро» про Леонарда Бернстайна, композитора, який «Вестсайдська історія» мюзикл написав. Ну, це, ну, він не тільки цей мюзикл написав, а ще купу всього, але це його магнум опус, скажімо так. Так, він, я дивилася цей фільм, там грав в головній ролі оцей Бредлі Купер. Показала прекрасно. Бредлі Купер і ще Кері Мілліган грала його дружину. Акторський склад хороший, фільм нібито цікавий, але є нюанс. Кілька разів дружина, значить, головного героя в фільмі говорить фразу йому: «Ну ти ж, твоя мама російська єврейка. Твої батьки євреї з Росії. Ти російський єврей». Я іду, Леонард Бернстайн, він народився в Америці, але обидвоє його батьків народились в Рівненській області. А, не Бердичів, але майже. І в мене питання, яким чином Рівненська область співвідноситься з Росією? Я розумію, що дехто може сказати, це була Російська імперія. Але в такому випадку, випадку Ганді британець. По-перше, не Російська імперія, бо Рівненська область – це Австро-Угорська імперія. Ну, добре, я не знаю. Батьки австрійські євреї, угорські євреї, які завгодно. Я не знаю, яка там, який був поділ конкретно в той момент, я вже не пам'ятаю. Можливо, це був Радянський Союз. Ну, а, ну, може, після 40-х? Тут неважливо. Ні, це було до цього. Тоді коли все, вони тікали, коли були погроми євреїв, там, ну і все таке. Але загалом, і плюс, і ще, знаєш, що цікаво, що фільм цей вийшов, здається, в минулому році. А коли почалось повномасштабне вторгнення, то фонд Леонарда Бернстайна, ну це якби організація, яка там підтримує молодих музикантів, все таке, вони одразу зробили великий там пост в своїх соцмережах, що типу, ми підтримуємо Україну і засуджуємо там напад Росії взагалі, і ми закликаємо, вони вивісили посилання на різні фонди, які допомагають, гуманітарні організації, які допомагають Україні. Типу, ми закликаємо вас донатити Україні, тому що ми хочемо нагадати, що сім'я Леонарда Бернстайна, вони от з України, вони, значить, з Рівненської області, там та-та-та-та-та-та. От, і тому я дивилась цей фільм і просто плювалась і кричала в екран: «Ти дурепа! Він з України! Він з України!» Ну, добре, він з США, але його батьки з України. Коротше, фух, жарко стало. Словом, бачиш, супортивна тема, яка переходить в біографії, яка переходить назад, а потім знову в біографії. Це дуже
дуже гаряча тема. Додати я можу тільки те, що мій улюблений спортивний фільм, фільм про спорт, спортивна драма, це «Історія лицаря» з Хітом Леджером. Я дійсно дуже люблю цей фільм, при тому, що я вперше його подивилась в дитинстві і плювалася, бо там не збережені історії, історичність не збережена, вони танцюють на балу під Девіда Боуї, у нього в кінці грає «We are the champions, queen». Але з часом я зрозуміла, що, по-перше, це спортивна драма, бо там абсолютно збережені всі сценарні моменти там першого поєдинка, другого, третього, фінал, перемога в фіналі. Там клас. Перед цим він програє дуже сильно. Тобто там основна лінія йде якраз про роботу команди, яка працює над перемогою в фінальному забігу, я не знаю, в фінальній битві між іншими командами. Бо там абсолютно, от як підстопи, я не знаю, на Формулі 1, як, не знаю, в принципі, будь-яка командна гра. Там навіть є аудиторія. Там є постійно аудиторія, є люди, які вболівають. Так. До речі, це єдиний факт, який я знаю про цей фільм, про те, що в масовку найняли людей, які не знали англійської. Вони там знімали десь не в Великобританії, там, не пам'ятаю, де. Вони не знали англійської, і коли оцей актор, який Пол Беттані, який Чосера грає, він там говорить, значить, якусь фразу. PR-менеджер команди. Так, і вони мають аплодувати, і вони всі мовчать, і це зберегли в фільмі, там, де вони, типу, не зрозуміли, тому що він дуже розумно, типу, говорить, а насправді вони просто не зрозуміли, в який момент їм треба там, засміятися. Бо далі він додає те саме, але, типу, простіше, так, і це сміється і аплодують. Так. Клас. Але я дійсно дуже люблю цей фільм. Він був по-своєму новаторським, там хороші актори, він смішний. Мені здається, це повний стьоб над будь-яким змаганням подібним. Я не знаю, фехтуванням, Формулою 1. От мені з Формулою 1 чомусь найбільше. Помітьте, не з кінним спортом. Кінний спорт я не дуже люблю, бо в тому форматі, в якому він є, і є травматичним для тварин. А він тварин. Є на Олімпіаді, до речі. Так. Він є, навіть бачила кількох трансляції. Хобі-хорсінг. Оце хороша річ. Це кінний спорт, тільки у тебе палка з головою коня, і ти сам робиш все, що має робити конячка. Але при цьому, щоб відігравати обличчям, високо піднімати ноги, дуже раджу подивитися всім, загугліть хобі-хорсінг. Тому в наступному випуску подкасту очікуйте, хтось з нас буде на дерев'яному коні, так, а інший буде стрибати з жердиною тільки не 6,25, а 1,15. І спати в мішку. Пишіть в коментарях, які фільми біографії, книжки біографії ви нам радите почитати, подивитись, а також ваші улюблені спортивні драми, комедії, мелодрами і все інше. Можливо, чогось ми не згадали в цьому випуску. І, звісно, підписуйтесь на Цедру в Ютубі і в усіх соцмережах. Всі посилання внизу під відео. Ще я без косметики. Та я ж кажу, далеко камера, жара, нічого не турбується в таку спеку, я не розумію. Клоуни. Клоуни формуються в будь-який час. Я нещодавно була в магазині. Ми просто просміємося, воно пройде. Мертві собачки. Ні, не роби так. Що за звук? Знаєш, ці страшилки про гробік на колесах. А, він вже у вашій підвізі. Він просто поїхав до сусідів. До сусідів в Курську область? Так. Да.